Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задрій. Уже від сьогоднішнього ранку окупанти гатять з великого калібру і вже вбили місцевого жителя населеного пункту Новоселівка 2. Загинув чоловік 35-го року народження, також постраждали при іншій приватній оселі, і вибухами також пошкоджені прилеглі домогосподарства. Крім цього, вже від початку цієї доби окупанти з артилерійської системи калібру 122 мм гатили біля Новомихайлівки. За минулу добу окупанти 16 разів відкривали вогонь, і вчора також було поранено 3 бійців, і один з них загинув. Здоров'я двох інших бійців задовільне, як передає прес-центр операції об'єднаних сил. Ну і підтвердилась інформація про звільнення голови поліції Києва Крищенка. Про це він сам написав сьогодні у Фейсбук. Написав наступне: «Я подав рапорт про відставку, і вчора його задовільнили. Більше ніж 5,5 років я пліч-опліч провів із поліцейськими Києва. Це був непростий час постійних викликів і кризових ситуацій, інколи трагедій та невдач, і часто успіхів. Ми ніколи не ховалися і не відмовчувалися. Завжди чесно і відкрито через ЗМІ розповідали про свою роботу людям», написав начальник поліції Києва Андрій Крищенко. Минулого тижня з'явилася інформація у ЗМІ щодо його звільнення. Втім, у Нацполіції цю інформацію не підтверджували. Тепер ось все підтверджено. І ще нагадаю, що уряд звільнив Антона Геращенка, який був заступником міністра внутрішніх справ, коли міністром тоді ще був Арсен Аваков. Тим часом США призначили спецпредставника з Північного потоку 2. Його завданням буде працювати над заходами зменшення ризиків, що створює газопровід Північний потік 2. Є відповідна заява щодо цього Ентоні Блінкена, а призначений на цю посаду Амос Хохштейн. Ось що каже Блінкен, держсекретар США. Його найближчим напрямком буде реалізація заходів щодо зменшення ризиків, пов'язаних із газопроводом «Північний потік-2», як зазначено у спільній заяві Сполучених Штатів та Німеччини від 21 липня щодо підтримки України, європейської енергетичної безпеки та наших кліматичних цілей. Це призначення демонструє рішучість адміністрації протидіяти використанню Кремлем енергії як геополітичної зброї, а також для просування більш безпечного та сталого енергетичного майбутнього України та країн НАТО та ЄС, додав Блінкен. І хороші новини, які є сьогодні. НАСА запустило україно-американську ракету з вантажем для Міжнародної космічної станції. Запуск ракети відбувся ракетоносія «Антарес» з кораблем «Сігнус». Відбувся майже о першій ночі за Києвом з космодрому «Волопос». На кораблі відправили 3720 кілограмів вантажу, зокрема матеріали для дослідження, матеріали для екіпажу та обладнання. І корабель, який доставила ракета-носій «Антарес», має зістикуватися з МКС десь о 13.00 12 серпня за київським часом. Справа в тому, що головна конструкція першого ступеня «Антарес» була розроблена у конструкторському бюро «Південне» та виготовлена на Південному машинобудівному заводі імені Макарова. Такими були найголовніші новини. Станом на зараз більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дуже дякую вам за підтримку. Всі, хто хоче нас підтримати донейтом, для вас є реквізити у нас на сайті. Дякую за увагу. З вами був Назар Задрій. До наступних зустрічей.